Прогноз погоди на четвер, 27 квітня. Схід сонця 5 година 40 хвилин, захід 19 година 58 хвилин. Місяць у Тельці, друга місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 1,5 в Миколаєві був зафіксований у 1948 році, а найвищий плюс 27,4 у 1966 році. А ось якою буде погода 27 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 квітня 2017 року у Миколаєві та області небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. Вітер південний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищиться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 32%. В Миколаєві нічна температура – плюс 5 градусів, а в день – плюс 19 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці – вночі прогнозується від 3 до 9 градусів тепла. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 20 до 12 градусів з позначкою «плюс». Це був прогноз погоди.